Їдемо удвох тоді, двома машинами. Ви по одній, я по другій. Якщо приїду першим, чекатиму вас. Заперечити йому було важко. Але куди дев'ятися проти такого звіра? Ще й ногами я несамовито тисла і тисла на газ, чисто забувши про гальма. Старий роздовбаний Опель притулився біля похиленої огорожі. Не доїжджаючи, я вискочив з машини і кинувся до хати. Звичка відчиняти чужі двері ногою ніколи не була мені притаманна, тому й вийшло сильніше, ніж хотілося. Вони сиділи у трьох. Власне, сиділа тільки Олена. Балабанова донька з невідомим у светрі вже встигли скочити на ноги. Рвонувши пістолет, я навів йому в обличчя. Вірця голосно закричала: «Сидіти!» Зупинитись виявилось надзвичайно важко, і він отримав удар ногою в коліно з пістолетом у голову. Стільчик на його шляху виявився зайвим, і, перекинувшись через нього, чоловік гепнувся на тумбу без ніжки. От тепер і Вірця заткалась, притискаючи обидві долоні до рота. Гуркіт у сінях примусив мене обернутися. Вірін кавалер діяв блискавично. Ще не встигши нічого зрозуміти, я отримав удар у груди і вже летів у протилежний кут. Але марно. Мій сюдисущий помічник зорієнтувався миттєво. До того ж, це й не був Рембо. Сергій влучив йому ногою у живіт, а потім коліном в обличчя. Все. Мовчки, нічого не питаючи, Сергій обшукував його кишені. Складений ніж виявився єдиною зброєю. 30 тисяч гривень були замотані у целофан. «Слухаю тебе, красуни. 5 хвилин на все про все. Потім...» Я красномовно пересмикнув затвор. Звісно, у 5 хвилин в такій ситуації істеричній дівці не вкластись. Навіть Олена, набравши води з відра, взялась відтирати її скроні, а потім... «Це він, я не хотіла. Будь ласка, пробачте мене». «Де Андрій? Де той, кого я шукаю?» – крижаним голосом запитала Олена. «Не знаю, їй Богу, чим хочете, поклянуся. Ми пожартували. Заберіть ваші гроші, це все він». «Зв'яжи його», – попросив я Сергія. «Від пригод подалі». Вона ще схлипувала, але відчувалось. Зараз почне говорити. Чумак завернув сюди 1,5 року тому, по дорозі на базу в Юнище. Вирішив пошукати місце на розливах річки, зупинитись на якомусь глухому хуторі і побути кілька днів. Місце у старої Балабанихи йому сподобалось, і він залишився. Саме у цей час і завітала Вірця до баби у якихось справах. Чумак пішов на розвідку в Плавні, а кімната, звісно, не зачинялась. Побачивши дорогий джип, дівчина вирішила поживитись, чим Бог пошле, і уздріла гаманець. Сподобалось і кілька речей постояльця, що лежали на столі на тумбі. А увечері чумак помітив пропажу. Баба усе зрозуміла. Почала голосити, аби не губив дитину. Він спакувався одразу, обіцяв заїхати на зворотному шляху і вимагав повернути паспорт. Звісно, не заїхав, адже зник. Гречі так і залишились у Вірі. Згодом вона почула новину по телевізору і опізнала чумака. Злякалася і принишкла. Хотіла усе взагалі повикидати, але передумала і заховала. А згодом переїхала до Вишгорода, до знайомого і влаштувалась працювати у готельному ресторані посудомийкою. Тут і побачила Олену, яку 1,5 року тому також не раз показували у новинах. Упізнала і розповіла усе своєму новому кавалеру, з яким уже 3 місяці її пов'язувало палке кохання. Він і підбив її на аферу – влаштувати нібито справжнє місце перебування чумака і продати його Олені, що досі шукала чоловіка. Бабу перевезли з хутора в батьківську хату, найближчого її сусіда, готового за пляшку продати батьківщину, намовили підтвердити, що на хуторі дійсно вже 1,5 року живе чоловік, який їздить на великому чорному джипі, у хаті розклали крадені чумакові речі, на полицю поклали паспорт і гаманець. Траву на заїзді витовкли колесами Опеля. Побачивши це, Олена мала заплатити 2-ту частину суми і залишити чекати чумака, який за цією ж легендою кудись тимчасово від'їхав. Далі усе ставало ясно і без її розповіді. Забравши гроші і покинувши Вірцю розбиратися з законом, адже навряд чи Олена потім залишила б усе просто так, талановитий аферист мав спокійно чкурнути подалі. Адже крім кохання у нещасної Вірці залишилось тільки його ім'я. У цій ситуації ми нічого не могли вдіяти на користь правосуддя. Законні кроки до його встановлення могли піти не на користь нашому слідству. Тому я не завадив Сергію повернутися до хати, де залишався Вірин кавалер, коли ми з Оленою вже вийшли. Я уявляв собі,
як ця худобина лазить по підлозі, розмазуючи по ній криваві шмарклі, і ловив себе на думці, що у даній ситуації цього недостатньо. Зараз я аж ніяк не заздрив цьому горе-аферисту. Було навіть трохи жаль, але ця подія мала його чогось навчити. Ми їхали неквапно нічною дорогою, і розбурхані нерви ніяк не могли заспокоїтись. У Вишгороді вже знали про наше повернення, успіх і готували гучну зустріч. Я крутив кермо, мовчки ковтаючи її дорікання. Проти цього важко було заперечити. «Дякую, що не кинули мене», – зрештою промовила вона. «Я вірила, що не кинете. Навіть попри свої життєві уроки вірила. Дякую, що ви такі, що зуміли». Те, що починало мене охоплювати, претендувало на місце у життєвому просторі. Там, де усе розписано і вакантних місць для чогось іще давно вже немає. І це у такий далеко не найкращий час для перебудов. «Розумій мене, як хочеш», – сказав я, коли двері готельного номера зачинилися за нашими спинами під здивованим поглядом покоївки. «Але зранку ми попрощаємось, і ти поїдеш додому. Хлопці відвезуть. Якщо у тебе дійсно на меті знайти свого чоловіка, я прошу тебе, вимагаю». Сірі очі Олени стали великими і зазирнули в мої. Мовчки. Але запитання, що писалось у них, не давало можливості проїхати. Я притулив її до себе і промовив. «Ти починаєш мені серйозно заважати?» Розділ 38. 4 дні ми з Джаєм жили у кемпінгу обабіч автостради в окремому будиночку. Місце виявилось тихим, тим паче такої пори. Щодня мені вдавалося з великими тортурами, як для нього, так і для себе, вичесати чергову порцію реп'яхів.
Джайска волів, але додавав, давав це робити. Так вони його замучили. Двічі я мив його теплою водою з шампунем від бліг, припнувши до огорожі. І мої зусилля таки дали результат. Джай перестав бути страшним і за кілька днів навіть наїв сальця. Ситий та вигрітий, він лежав на килимку, мружачись від задоволення, коли я почісував його боки, розглядаючи, як тільки міг, і шукаючи сліди, які могли б розповісти і про його господаря. Щось же сталося таке, що справило на нього настільки сильне враження, що змусило ховатися від людей навіть під загрозою пропасти, не вижити у дикій природі. Олена телефонувала щовечора, питала про справи, переживала, чи не мерзнемо, розповідала про квітковий салон, який після її повернення наче отримав друге життя. І нічого зайвого. Лише одного разу, коли було особливо сумно, я запитав її: «Ти дійсно віриш у мене?» «Дійсно», – просто відповіла вона і додала: «А ще хочу, щоб ти знав, що моє ставлення до тебе не залежить від результату пошуків і не зміниться, якими б вони не виявились». Хлопці, припинивши вимушену бездіяльність, працювали наповну і за моєю вказівкою взялися до прочісування хащів бермуд. Посильну допомогу їм надавав дільничий інспектор Люлька. Навідувався і Венцель. Площа була не настільки великою, щоб зробити це завдання нереальним. Помічники мої брали квадрат, обтягували білою мотузкою, щоб не плутати меж, прочісували його, ретельно оглядаючи. І перша знахідка не забарилась. Четвертого дня пригнав Роман. Він витяг з машини брудну злежану мисливську куртку. Куртка була зимова, ватяна зі щільної плямистої тканини. Вона пролежала півроку у заростях верболозу. Тканина та підкладка потемніли, випряли, пройшли пліснявою. Місцями навіть попроростали травою. Важка й мокра, підкладка практично розпадалась на шматки. Хлопці буквально перерили усе поблизу місця, де її знайшли. Більше жодної знахідки. Тільки трава навколо була витоптана. Ну, звісно, це зробив Джай. Ось де було його лігво. Біля куртки господаря. Там він спав, туди повертався після пошуків їжі, очікуючи на найщасливіший день у своєму житті, адже вірив, що господар з'явиться. Не гаючи часу, я повернувся на бермуди і долучився до пошуків. Крім того, хотілося оглянути місце на власні очі. Усе виглядало доволі дивно. Куртка знайшлася у суцільній гущавині кроків за 15-20 від межі чагарників. Навіщо лазив сюди чумак? Та щойно прибули ми з Романом, Павло виявив нову знахідку – сокиру. Я розглядав її, тримаючи у руках, і розумів, що така сокира у цих місцях могла належати лише йому. Туристичного типу, зроблена з якісного металу, дорога річ. Там, де вона знайшлася, було зрубано кілька гілок кущів. Невеличкий оберемок лежав, складений на землі. Ще кілька гілок перерубані так і залишились стояти на сторч, тикаючи кінцями у землю поруч із стовбурцями, що стирчали із землі. На усіх кущах ще трималось пожовкле листя. Зрубані ж гілки були голими і навіть не мали броньок. Це свідчило про те, що зрубали їх ще навесні, півроку тому, до розпускання. Отже, зробив це Андріан Чумак. Усе скидалось на те, що вийшовши з машини разом з Джаєм, він заліз сюди у гущавину і, скинувши куртку, почав рубати гілки кущів, складаючи в оберемок. А потім пропав. Бермуди поглинули, а Джай залишився бігати. Але ж скільки дивного, невідповідного було у цій картині. Звісно, хлопці не звернули увагу, та воно й зрозуміло. По-перше, чому чумак поліз у зарості? Неважливо, для чого знадобились йому гілки. Нехай джип забуксував таки в якомусь смокляку. Нехай вирішив зробити настил, щоб зручніше стоялось у болоті, в очікуванні качиних табунців. Але чому ж кущі рубав у гущині, куди не так легко пролізти? Чому, якщо такі самі гілки росли буквально з краю? Туди важко продертися, ще важче потім тягти оберемок назовні. Я не міг зрозуміти його логіки.
Ну, нехай він, припустимо, не хотів, щоб сліди його роботи побачили. Та достатньо було заглибитись у гущавину на 3-4 кроки вже легше. Ми розтягли рулетку. Чумак ліз у глиб аж 17 метрів і лише там почав рубати. Сховатись хотів, уголос подумав Сергій. Розчистити місце серед кущів, намет поставити. Я лише мовчки вказав на обрубані кінці гілок, які стирчали із землі, вкритої прилим листям, наче частокіл. На таке не поставиш намет. Дно пошкодиться, у боки тиснутиме. Якби чумак розчищав місце для схову, рубав би гілки попри саму землю. Він не був тут новачком і не робив би подвійної роботи. Усе це означало щось інше, от тільки що я не міг зрозуміти. У кишенях куртки знайшлися ніж, запальничка, повідець з ушийником та маленький діодний ліхтар. Приховувати такі знахідки було протизаконно. Мені нічого не залишалось, як зателефонувати Андрійовичу та Прокоповичу. Про дзвінок до Олени варто добре подумати. Так, це був ще один проміжний успіх, та водночас подібні знахідки не викликали оптимізму щодо долі її чоловіка. Розділ 39. Офіційне слідство у справі Чумака отримало друге дихання. На другий день після наших знахідок у Бермуди приїхала опергрупа. З'явилась купа народу. Кущі навколо боліт прочісували знову. Фахівці з металошукачами обнишпорили геть усе не лише навколо болота, а й на схилах. Зарості бур'яну витоптали. Приїхала купа ментівських чинів. Вишгородський райвідділ, якому підпорядковували села, переживав страшні часи. Я згадував свою роботу районним експертом і відверто співчував колишнім колегам. Бідний Венцель стогнав наповну. Кілька разів його допитували, а на фермі зробили обшук по повній програмі. Нічого не знайшлося. Нічого, крім двох свідків, які на власні очі бачили, як чумак зранку 23 березня, попрощавшись, виїхав з ферми у невідомому напрямку, після чого Венцель залишився разом з ними ремонтувати трактор, чим і займався до глибокої ночі. Тепер я частіше телефонував Олені, не приховуючи від неї жодної дрібнички, адже знав, як вона переживає. Про її приїзд, на який вона натякнула одразу, не могло бути й мови. Щоразу незмінно вона запитувала, як трактувати усі ці знахідки, і щоразу я терпляче пояснював, що вони не доводять ані кращого, ані гіршого з варіантів. Просто ми неухильно просуваємось до успіху. Групу експертів очолював Андрійович. Куртку та знайдені в ній речі відправили на експертизу. І з години на годину ми чекали офіційних висновків. Я і далі юридично фігурував як приватна фірма, задіяна у пошуках. І усі мої досягнення були занотовані у відповідних протоколах. Мене вводили в курс справ та знайомили з планом розшукових заходів. Двічі навіть запрошували на наради. Нехай я й не був там своїм, але ці люди розуміли, що завдяки мені справа зрушилась з мертвої точки і, можливо, ще отримає якесь логічне завершення. Час невблаганно спливав, і я розумів, що цей спалах активності офіційного слідства – річ тимчасова і напряму залежить від моїх подальших успіхів. А отже, це явище ніяк не підтримає мене на плаву, коли відведений мені час спливе. Якось після закритої наради у місцевому районному управлінні я дочекався Андрійовича, і ми присіли у кафешці за рогом. Він якраз збирався вирушити додому. Сівши за стіл, він без зайвих слів розпакував папір і демонстративно перегорнув у ньому доларові купюри. «Так, поки Прокопчука немає, це від Густавсона, свого роду премія. За проміжні досягнення, можливо. Колишній шеф виразно подивився на мене. На цьому твої досягнення скінчаться взагалі?» «Тоді й собі мусите відрахувати», – розвів руками я. «За мене не переживай», – заспокоїв Андрійович, простягаючи гроші. «Я на особливому рахунку». «Слухай по суті. Значить, остаточний висновок. Пальчики на ножі належать Чумакові. На лезі, сам розумієш. За півроку жир та амінокислоти розклались, пліснява з'їла, але й там розрізняються.
А от на латунній частині зверху – 100%. Руки були жирні, тож латунь окисляється якраз поміж папілярних ліній. Алоксановий тест без сумнівів. Чумакові відбітки. Далі собачий ошейник, також 100%. Частини шерсті – усе відповідає, ідентичні наданим зразкам свого пса. «Не мого, Чумакового», – виправив я. «Негай», – погодився Андрійович. «Запальничка. Знову ж таки відбітки на латуні. Пощастило нам. Була б дешевка, ні хрена б не намалювались пальчики. Ага, тютюн. У топці запальнички – залишки згорілого тютюну. Давідов Голд. Його. Ну і останнє – куртка. Генетична експертиза зразків епітелію шкіри – з коміра. Чумак носив куртку. Тож премія заслужена». Казав я, ні, задниця й відчував, що втнеш ти тут більше, як вони усі разом. Усіх взув, пів країни шукали. Користі з того зітхнув я. Час пішов, скоро мене запитають. Ну, запитають, розвів руками Андрійович. У них і крім того Чумака проблем не бракує. А там, поки новий розшук організують, тож не знайдуть одразу, ще з місяць даватимуть. Є час, але не зациклюсь на цьому. І журналістку не шугай. «Дістала вона вже мене. Іди на телебачення, поки просять. Рекламуй свою справу. Нехай агенція Рибака в усіх на слуху буде. Потім же легше розкрутиш свою справу. Клієнтура знатиме, куди йти». «А таємниця слідства?» – нагадав я. «Якого слідства?» – пошепки кричав Андрійович. «Ти що, дійсно знайти його хочеш, Толю? Ну ти ніби нинішній. Кому ж як не тобі розуміти, що у подібних випадках ніхто ніколи нікого не знаходить?» «Господи, ти ж як дитина іноді буваєш. Не лови гав, прошу тебе. Ще, може, дійсно колись на старості років пальчики у твоїй лабораторії визначатиму?» Надійшов Прокопчук, посміхаючись, здивовано похитуючи головою, подав мені руку. «Ну, сільон-сільон, отак-от. Пашеш день і ніч, дурні папери гризеш, пильники отримуєш, а тут новоспечені приватники встручаються, гроші... Та славу загребуть, а нам що? Далі самі прочуханки. То що тепер виходить? Почав я, не слухаючи його. Офіційна версія? Перепитав Андрійович, повертаючись до Прокопчука. Як, Володю, що там з офіційними версіями? Ні, не треба офіційних, перебив я. Не хочу. Ваші офіційні версії – це політичні ігри і тільки. До того ж, усі досі були помилковими. Давайте логічно, послухайте мене. Джипа... У тих заростях не було, це доведено. Отже, Чумак вийшов з машини, при цьому пса відпустив, адже ошейник поклав до кишені. Невідомо для чого, заліз у глибину чагарників, почав рубати гілки, не закінчив, після цього зник, а куртка, сокира і пес залишились. А у зник кілька варіантів, підтримав Андрійович, наприклад, напали, вдарили, завантажили у його ж машину і повезли. Або ж почув щось, побачив, або зателефонували, вскочив у машину, може навіть від'їхав, продовжив Прокопчук. Пса у той момент поруч не було, кликати не мав часу, думав, що повернеться і забере. А сталося не так, як гадалось. Або ж почав рубати гілки, а з псом щось сталося. Чумак міг почути, як той десь скавчить. Усе кинув, побіг дивитися, там... Сокиру б не кинув, упевнено заперечив я. Якби передбачав небезпеку, сокири не лишив би, із собою взяв би. «Ну, звісно», – погодились обидва мої колеги. «Та найголовніше, що тут незрозуміло», – вів я свою думку. «Джай не сидів би там досі. Ось те найголовніше, що не описується в жодну версію. Він мав би слід узяти. І він шукав би господаря, за машиною біг. Уявіть, пес півроку на куртці просидів. Це свідчить про його вірність. Андрійовичу, це ж не двортер'єр, а елітний сетер». У нього це в генах, і сидіти на місці він міг лише в одному випадку. Якщо господар пропав невідомо куди, не залишивши сліду. Розумієте? Сліду. У цього пса золотий ніс. Я бачив на власні очі. Документи його почитайте, якщо мені не вірите. Елітна лінія. І сидіти на місці він міг за однієї обставини. Якщо запах господаря пропав, зник. Отак от, розумієте? Був щойно тут, раз і немає, і сліду не залишив. І пес тоді у повному нерозумінні виє на місяць і чекає. З таким самим повним нерозумінням тепер дивились на мене Андрійович і Прокопчук. «Так, пропадають, я чув, лише на Бермудах», – розвів руками Прокопчук. «А там і є Бермуди. І ти не втримав, Андрійович. Давай серйозно.
А я серйозно. Мислюлогічно і лише так будую версії. Отже, як на мене, у випадку, якщо чумак зайшов у зарості і там скинув куртку, то варіант далі лише такий. Зник, провалився. Хоча ні. Джай тоді рив би лапами яму. Не смійте, швидше випарувався. Тоді лише пес поводився б так. Це однозначно. Якщо чумак, залишивши Джая, сів би у джип і поїхав, якщо чумака вдарили б по голові, запхнули б кудись і понесли, і повезли, Джай біг би по сліду. Якщо сам Джай отримав би при цьому травму і лежав би непритомний, то, очухавшись рано чи пізно, також побіг би по сліду, розумієте? Для нього цей слід не пропав би навіть за добу. Хіба у вертоліт завантажили? Але вертольотів тут вже купу років ніхто не чув і не бачив. Відтоді, як наказав довго жити, радянська авіація. Тобто є інші версії, я так розумію, зосереджено промовив Прокопчук. Звісно, якщо тільки не місцеві Бермуди, дивним чином поглянули чумака і джип, то Джая, я витримав паузу, привезли разом з курткою. Кинули там, щоб ми довго і нудно шукали чумака саме на Бермудах. Хтось міг бути у курсі його справ настільки, що знає про самі Бермуди і про Васю Венцеля, у якого письменник провів час, і вирішив скористатись ситуацією. Рийте, хлопці, болота, коперсайтесь у містиці, трусіть Венцеля, благайте здичавілого пса, доганяйте, а час іде. І чим далі, тим менша ймовірність знайти його. Хибний слід? Розумію. І кущі, ти кажеш, усередині вирубані, невідомо для чого. Прокопчук надовго замислився. І у чим ти бачиш перспективу? Перспектива у тім, щоб розібратись у цій плутанині і піти далі справжніми слідами. Знаєте, як ото на зайця по сніжку. Ідеш, а там наплутано слідів, а він навмисно крутить і крутить, аби бачити того, хто по слідах піде, щоб зайчатинкою поживитись. А сам лежить на горбочку і стежить, як ви під ноги собі дивитесь і петляєте. Тільки до нього спиною повернетесь, він рвоне, і бувайте здорові. Скажете не так, Андрійовичу? То ти хочеш сказати, Андрійович ледь доглупав мою думку, що це він сам, чумак, що він живий і сховався, оце ти мав на увазі. Ну, можливий і такий варіант, обережно згодився я. Можливий, хоча також у свою чергу має багато заперечень. Але є у мене така версія, причому на сьогодні виникла. Скажімо так, має право на життя. Але зараз не хотів би її розголошувати через одну просту причину. Якщо вона правдива, то при найменшому витоку інформації він може сховати ще глибше. І знайти його буде ще важче. А так? Хм, замислився Прокопчук. Хм, весело. І що далі? Запитання його залишилось без відповіді. А коли вже ми прощались з Андрійовичем сам на сам, я довів свою думку до кінця. Далі? Гадаю, нас все-таки чекає велика робота. Все-таки Одеське узбережжя, піщані коси. Схоже, цього мені не уникнути. Якщо не станеться ще чогось, додав Андрійович, штовхаючи мене у бік. Розділ 40. Та дістатись до пісків Одещини виявилось ще важче, аніж ритись у них. Склад груп вже був узгоджений, і виїзд запланували на післязавтра. Тепер уже я ніяк не міг протидіяти Олені, яка вперто стояла на своєму. Адже усі ми мали виконувати сумну механічну роботу, для якої чим більше рук, тим краще. Довелось погодитись. Замовники чекали додаткової партії з 3 металошукачів, і я вирішив використати цей час, з'їздивши до Києва. Хотілося ще раз зустрітися зі Зваричем. За 2 попередні зустрічі я, здавалося, витяг з нього усе можливе і неможливе. Звісно, у тому випадку, якщо Зварич не був спільником чумака у його планах. Не раз думалось і про це. І все-таки були нові обставини, які я хотів обговорити з ним. Мої пригоди та відкриття на Бермудах вимагали додаткового розгляду, і я сподівався на цю зустріч. Хотілося спробувати уточнити коло людей, котрі могли знати від чумака або самого Зварича про Бермуди і фермера. По-друге, я збирався запропонувати самому Михайлові участь в експедиції. Тут Олена мала рацію, чим більше рук, тим краще. І нарешті, позитивний у моральному плані момент зустрічі з цією людиною так потрібний був мені перед новим випробуванням. Михайло радо погодився на зустріч. Він таки дійсно був справжнім другом чумака і важко переживав його зникнення. Бачив і відверте моє бажання досягти успіху. А потім, справжні мисливці та риболови завжди розуміють одне одного.
Тамуючи хвилювання, я піднявся сходами на другий поверх будинку і подзвонив у двері. Джай вже добряче звик до мене і відчував у мені, якщо не господаря, то принаймні людину, якій можна довіряти. От і зараз він присів поруч, торкаючись своєю масивною, висловухою головою мого стегна. Я погладив його по голові. У машині я залишив куртку, в якій приїхав, і накинув на плечі ту, Чумакову. Вона висохла, зберігаючись серед речових доказів, проте була брудною, адже ніхто її зрозуміло не прав. У кишені куртки лежали ніж та запальничка, повідець я тримав у руці, і на ньому був припнутий Джай. І мені страшенно хотілося, щоб відчинив двері сам Михайло. Я бажав побачити його першу реакцію, адже ні про які знахідки по телефону мови не велось. Двері відчинилися, і широке обличчя стоматолога висловило вдоволення. Та марно я намагався уздріти в його очах ще щось. «Ого, ну проходьте, ви що, просто з полювання? А де стільки болота набрали? Сніг на дворі? Роздягайтесь, думаю, більше не побачимось». «І я вас вітаю, також радий, що все-таки вда...» Слова заклякли в моєму горлі. «Ти ж мій красеню!» – зварич опустився на коліна у бажанні приголубити Джая, але той обережно посунувся назад, ховаючись за мене. «О, обурився Михайло, маєш, а такий здорувань! А ви не казали, що у вас також Гордон?» Я пильно дивився на Зварича і бачив лише його природну реакцію. «Більше нічого, чорт забирай!» Думка, яка нагрянула так несподівано, приголомшувала. «Чорти б забрали!» «Схоже, ви також не опізнали його», – витиснув із себе я і додав. «Джая». «Ні, не опізнав», – скривись Михайло, – «тому що це не Джай». «Ви добре придивились?» «А що тут дивитись?» – назав плечима Михайло. «Стоп, я зрозумів. Ви що, знайшли цього пса? І вирішили, що це Джай? Хе!» Замість відповіді я витяг з кишені документи на собаку, які зберегли відомого Чумака. Родовідну та санітарний паспорт з фотографією. Мисливські документи, звісно, зникли разом із Чумаком. «І що з того?» – не зрозумів Михайло. «Мені не потрібно документів, аби упізнати Джая». «Про що ви говорите? Ми його разом вибирали. Я стільки разів був з ним на полюванні. Це пес мого друга, розумієте? А скільки разів Андрій за кордон швендяв? У мене ж його другий дім, а ви – документи». «А повідець, а куртка, тепер я розгубив зовсім. А ніж?» Вигляд мій свідчив про цілковиту безпомічність, коли я діставав з кишені куртки ножа і відкривав його. «А ніж це відкривається значно легше», – змінившись на обличчі, промовив Зварич, відбираючи його у мене. Михайлова рука зробила непомітний рух, і лезо вилетіло саме, хоч ніж і не був обладнаний пружиною. «Ось так, де ви його взяли?» «Там, де і Джая», – відповів я, – «там, де і цю брудну куртку, там, де Чумака реально бачили люди у той день, коли він пропав». «Ніж Андрія», – швидко і впевнено промовив Зварич, – «один з улюблених, завжди тягав його із собою». «А куртка – ні. Не було у нього такої. Принаймні, я не знаю. Не в його стилі. Та яке там? Не сподобалася б йому така річ? Ні. Вона у яким-небудь фастові пошита. А повідець?» «І повідець начебто не його. Дешевий. Андрій любив статусні речі, коли стосувалось полювання. Грошей не шкодував. Його пес повинен був мати найкраще і повідець, і ошейник». Особливо, коли фінансові проблеми відійшли у минуле. А це що? Принаймні, такого ремінця я не пам'ятаю. А ніж, кажете, його? Ніж 100%. І запальничка. А у Джая, якщо вам недостатньо моїх завірянь, ніс по краях був коричневий. Ми ще вагались, брати щеня чи ні? Це ж ганч. І піднебіння у Джая чорне. А це не так часто трапляється. Розкрити йому рота. Зовсім спантеличений, я пригорнув пса і роззявив йому рота. Піднебіння рожевіло, як у більшості собак. Лише одна темна плямка. Це був не Джай, я розумів. Але попри усе бажання, не міг сприйняти такої думки. Та й на Зварича Михайло мав рацію. Джай мав би відреагувати по-іншому. Я сидів за столом, підперши голову руками. Слідство моє несподівано завертало так, що опускались руки. Що ж таке? У місцях, де Чумака бачили востаннє, бігав, наче неприкаяний, покинутий пес, як дві краплі води, схожий на Джая. Він сидів на мисливській курці, у кишенях якої лежали речі, котрі дійсно належали Чумаку, і на коморі якої залишились сліди Чумакової шкіри.
Як мав я це пояснити? І ще не прояснились остаточно у моїй голові варіанти трактування цього явища, як телефон був у руці, а пальці набрали номер Сергія. «Слухай уважно», – промовив я, збираючись думками. «Зараз кличеш Романа з Павлом? Кидайте усе і шукайте, хто у межах України за останні півроку продав пса породи шотландський сетер, він же сетер Гордон, кобеля віком від 1 року і старше». «А як же Одеса?» – не зрозумів той. «Треба до Антотюка йти, металошукачі отримувати». «До біса Одесу!» – вигукнув я. «Встигнеться туди, не переживай. Піску ще намісиш, це я тобі обіцяю. Слухай мене уважно. Сетер Гордон. Продав, віддав, немає значення. У кого пропав такий пес або вкрали? Виходьте знову на товариство мисливців та рибалок, кінологічні товариства. Насамперед складаєте по усіх обласних центрах списки власників собак цієї породи. Їх не так вже й багато. Порода елітна. Обов'язково підшивку мисливських газет і журналів. Там регулярно друкуються оголошення купівлі-продажу мисливських псів. Далі – повідомлення про пропажу псів, знову ж таки цієї породи. Ми маємо знати, хто упродовж останніх 6 місяців купив або вкрав такого пса. Ти зрозумів? «Ви хочете сказати, що наш пес не Джай?» – обережно збагнув Сергій. «Саме це я й хочу сказати», – зітхнув я. «Але поки що про це нікому ні слова». Поклавши телефон, я змучено подивився на Зварича. «Ми з вами також можемо постаратись», – упевнено промовив лікар. «Тут голова нашого кінологічного товариства, мій добрий знайомий і пацієнт. У нього більше важелів. Давайте просто зараз». Склалось враження, що до Одеси я так і не доїду. Розділ 41. Вона стояла у прочинених дверях, маленька суха літня жінка з сивим волоссям, і запитливо дивилась на мене. Її довірливе обличчя та виразні очі одразу мене заспокоїли. Здавалося, хвилювання випромінював увесь мій вираз, і людина підступна та скрита могла б це побачити і використати. Слава Богу, вона виявилась не такою, а у мене навіть слова збирались застрягнути в горлі. Можливо, цей момент – момент істини в усьому слідстві, не тільки моєму, а взагалі у тому, що тягнеться вже більше півроку. Можливо, зараз я дізнаюсь правду або принаймні стану на пряму стежку. «Пробачте, будь ласка», – мовив я після привітання. «Ось мої документи, гляньте. Я директор приватної розшукової агенції. Ну, ви розумієте, приватний детектив. Там усе, номер моєї ліцензії і так далі. Якщо є потреба, можу дати вам свій паспорт». «Та ні, дякую», – розгубилась вона. «Я гадала, приватних детективів у нас немає, тільки на Заході». «А у нас тепер є все, що на Заході», – спробував посміхнутися я. «Звісно, крім порядку і законності». «Ну, це справді так», – похитала головою жінка. «А чим можу вам...» «Скажіть, мені це дуже важливо», – попросив я. «Ви продавали приблизно півроку тому мисливського собаку породи шотландський сетер». «Так», – відповіла вона. «Тобто ні, не продавала». «Так віддала, хотіла, щоб у добрі руки потрапив». «Чоловік у мене був мисливець. Усе життя мав цю хворобу. Ну, а потім хвороби справжні. Уже рік буде, як помер. Я знала, що потрібно віддати мажора, хоч і звикла до нього. Та й пам'ять про чоловіка. Але Варя, так звали мого чоловіка, просив, що як помре, віддати у добрі руки. Пес молодий, казав, мусить на полювання ходити. Занапаститься у квартирі. Ну, минуло півроку, я й віддала. Він, правда, гроші залишив, хоч я казала, що не треба. А чому ви питаєте? З ним щось сталося?» «Пробачте, як вас звати?» «Ніно Васильівно, дуже приємно». «Давайте по порядку, це важливо. Я хотів би, щоб ви насамперед опізнали свого собаку. Він внизу в машині, дуже вас прошу. Може, це не ваш мажор, і тоді уся розмова взагалі не має сенсу?» «Гаразд», – погодилась вона. «Навіть не знаю, як тепер. Він так дивився, коли його забирали. У мене було відчуття, що я його зрадила, покинула, хоч Валя й просив». Як міг, я заспокоїв її і за кілька хвилин відчинив ці двері вже сам. Точніше, відчинив мій Джай, штовхнувши лапами. Він присідав до самої підлоги, дрібно виляв хвостом і намагався потертись головою об її ноги. Потім нюхав стіни та закутки перед полкою, потім почав скакати на господиню. Вона тільки гладила його і плакала, напевно, дуже любила свого чоловіка, з яким прожила усе життя, адже собака був у першу чергу пам'яттю про нього. А за півгодини ми вже сиділи за чаєм, і вона слухала історію про те, як я зумів приручити її здичавілого мажора.
І не викликало сумнівів, що Ніна Василівна тепер моя спільниця в усіх справах. Я розкрив ноутбук і перегорнув перед нею кілька зображень Чумака. «Це він?» «Ні», – похитала головою жінка. «Але, здається, я знаю цю людину. Це часом не Андріан Чумак, письменник». «Він самий. Тепер я займаюся його пошуками». «Шкода», – промовила вона. «Читала багато його книг. Я взагалі багато читаю. І навіть Валя прочитав кілька, коли дізнався, що він також мисливець. А це має якесь відношення? Наш мажор?» «Не знаю», – сказав я. «Поки що не знаю. А щоб довідатись, мушу знайти людину, яка забрала півроку тому вашого собаку. Хто це?» «Ях, ви знаєте, його звали Василем», – згадала вона. «Він такий, ну, викликав довіру. Казав, що мисливець затятий, і мажор до нього прихильно поставився. Він взагалі-то недовірливий пес. А Василь цей одразу не забрав собаку. Просив тільки, щоб нікому не віддавала, а гроші обіцяв. Хотів, щоб мажор хоч трохи звик до нього. Приходив кілька разів, годував. Наче поладили вони. Ну і Василь. О, Господи, а чи не Венцель часом?» Зображення фермера миттєво з'явилось на моніторі, але жінка лише заперечливо похитала головою. Я показував їй нові зображення чоловіків, які так чи інакше фігурували у справі Чумака, але Ніна Василівна не опізнавала нікого. Пішли портрети діячів волі народу, потім надії країни, великих і дрібних, потім їх водіїв, секретарів, охоронців. Результат залишався негативним. Вона вже сама натискала клавішу, після якої на екрані відкривалось нове зображення, я стежив і чекав, а думки роїлись в голові. Де ж моя хвалена логіка? А логіка не знаходила інших варіантів, окрім одного. Той, хто забрав мажора, недарма попросив ще й повідець і куртку колишнього господаря, начебто, щоб пес краще звикав. І повідець, і куртка, що належали, як тепер з'ясувалось, господареві мажора, до втрати якого пес ще не звик, мали надійно тримати його якийсь час у хащах на болоті. А підкинули у куртку особисті речі Чумака, при цьому обравши місця, де реально був письменник перед самим зникненням, з однією метою – спрямувати саме у це місце пошуки. Більше того, до неї припасували накладний комір, взятий зі справжньої куртки Чумака, який і дав позитивні результати при проведенні генетичної експертизи. Той, хто діяв таким чином, знав, що рано чи пізно сліданими Чумака дійдуть сюди. І тоді знайдуть його речі та пса, геть здичавілого. І навряд чи слідство матиме реальну можливість встановити, що це мажор, а не Джай, що зелена мисливська куртка не належить Чумакові, у той час, як на її комірі залишки епітелію з шиї письменника, а у кишенях його речі з відбитками пальців. Усе. Тепер для усіх Андріан Чумак зник на Бермудах, де вже не раз пропадали люди. І що далі? Ніна Василівна мовчки тиснула на клавіші, і на екрані комп'ютера тепер уже з'являлись відреставровані судмедекспертами та фотошопом обличчя трупів, знайдених упродовж останнього півріччя, а також чоловіків, зниклих безвісти. Бо ж того, хто забирав мажора, в принципі, могли прибрати замовники цієї акції, як непотрібного свідка. Тому належало зазирнути і до цієї картотеки. Але наші зусилля були марними, то що ж далі? А далі, знову ж таки, залишались ті самі два варіанти. Перший. Якщо Чумак сам запланував своє зникнення і придумав для мене та й усіх інших цей хибний слід. Могло таке бути? А чому ж ні? Талановитий письменник-детективіст, наділений логікою і дедукцією, зі спеціальними знаннями у галузі криміналістики. Хто, як не він, мав передбачити хід розслідування? Хто, як не він, мав найкраще знати, як заплутати сліди, щоб не знайшли його? І тоді хтось на його замовлення знайшов і забрав у Ніни Василівни мажора, щоб потім влаштувати цей зал декорації у Бермудах. Адже покинути у хащах задля досягнення цієї мети свого Джая Чумак не міг, я був певен. І тоді ця людина є його спільником і мала бути в курсі справ Чумака. І якщо не знати конкретно теперішнього місця його перебування, то хоча б мати якісь припущення. І другий. Якщо усе це зробили інші люди проти волі Чумака, то мета залишається тією ж – спрямувати слідство хибним шляхом. І Чумак за таких розкладів мав бути мертвим, джип розібраним, інші речі знищеними. От тільки Джай слабо вписував до цієї схеми. Хай там що, а собачі нюанси цій справі ніяк не вдавалось пояснити.
Який сенс тоді мала афера з мажором? Можна було залишити на Бермудах самого Джая, і він гарантовано нікуди не подівся. Кинути справжню куртку чумака і не чіпляти до чужої нестандартний комір. Усе було б значно простіше. Чому? Отже, справжній Джай загинув? Я продовжував марно ламати голову над цими питаннями. Припустимо, чумака прибрали його ж впливові замовники або конкуренти замовників. Власне, яка різниця? Як ті, так і інші є силою. У таких купа важелів, фінансів, можливостей будь-яку людину ліквідувати тихо і сховати так, що 100 років ніхто не докопається. Так би й сталося. Чумака при його способі життя 101 раз можна було прибрати тихо і надійно. Для чого цей спектакль? Ну, припустимо, навести підозру на супротивний табір, скомпрометувати його. Але де ж воно? За 3 тижні Бермуди перевернули у буквальному розумінні догори дригом. Рейвах, щинений у селі та навколо слідство, що знову перейшло до активної фази, дільничному інспектору Люльці не снився навіть у найстрашнішому сні. Навіть невеличке боліце у низині, де я мало не втопився, і де так і не знайшлося ніякої безодні, вздовж і впоперек обстежила команда водолазів. Не вдалося нічого знайти. Складалось враження, що чумака дійсно забрали. Якщо не потойбічні сили, то аномальні поля. Втім, яка різниця? Я не вірив ні в одне, ні в інше. І зараз успіх усієї справи зводився до одного. Пошуку людини, яка півроку тому забрала чорного шотландського сеттера-мажора у київської пенсіонерки Ніни Васильівни. Ось де був ключовий момент слідства. Я мав знати, навіщо. Навіщо у тихому кутку з екзотичною назвою Бермуди хтось постарався створити ілюзію зникнення відомого письменника. Комп'ютерна картотека скінчилася, і тепер Ніна Васильівна намагалась точно пригадати день, коли невідомий уперше з'явився у неї. Я радив їй згадувати важливі події у власному житті, дати яких пам'ятаються добре, і вже до них пробувати прив'язати ту, яку дійсно можна забути. Важливих подій у житті пенсіонерки не було. Але нам вдалося достеменно встановити, що уперше невідомий завітав до неї ще до 23 лютого. Чоловік Ніни Васильівни був військовим, і це свято у їхньому домі відзначали навіть після його смерті. На той час майбутній господар мажора вже побував у квартирі. Це було вже щось. Це означало, що він поклав око на пса ще за часів, коли чумак роз'їжджав джипом по весняних угіддях, ні від кого не ховаючись. А отже, бермудську аферу спланували заздалегідь. І наперед було відомо, що нещасний мажор гратиме роль Джая. І за таких розкладів логічно було припустити, що чумак все-таки живий і перебуває у надійному місці разом із псом і, напевно, машиною. І якоїсь серйозні причини змушують його залишатись там. Думка про це стала ключовою у моїх припущеннях і розрахунках. Хай хто це замислив, а такий крок з мажором був вимушений. Безперечно, той, хто усе влаштовував, добре розумів, що варіант з іншим псом, нехай навіть дуже схожим зовні, далеко не ідеальний і має слабкі сторони. Але пішов на нього, тому що знав наперед. Залишити Джая у хащах на болоті можливості не буде. Тому з'явився у київської пенсіонерки заздалегідь, аби гарантовано до потрібного часу мати пса-двійника. Ніна Васильівна, звернувся я до жінки, коли теми для розмови вичерпались. У мене до вас прохання. Залиште мені мажора, принаймні поки що. Ми з ним уже довго разом і навіть полювали. Він звик до мене, та й потім. Слідство триває, і він зараз є моїм речовим доказом. Повірте, я не ображу його. Я бачу, промовила вона. У вас він більше доглянутий, ніж був у мене. Але мені, ви ж розумієте, небайдужа його доля. Доля. Розумію, сказав я. Можете не переживати, я ж мисливець. А у мисливця не підніметься рука скривдити таке диво. Я нахилився і погладив мажора. Він був не проти. Той чоловік також був мисливцем, задумливо промовила пенсіонерка. А взяв і покинув отак серед болота, ви ж самі казали. Хто знає, чи дійсно був, тепер уже не погодився. Міг просто сказати вам, аби швидше погодились віддати собаку. Та ні, був. Після паузи повторила жінка. Він же документи показував. Які документи, не зрозумів я. Якраз членський квиток мисливського товариства. Такий самий, як у чоловіка, був усе життя. Я ж знаю. Валя просив мене обов'язково тільки мисливцю віддати. То там і прізвище було, вигукнув я. І ви його, звичайно, не запам'ятали. Не запам'ятала,
зітхнула жінка, але я ж записала, що подумала, щоб колись зателефонувати потім, запитати, як що на клаптику записала. Господи, Ніна Василівна, і ви тільки зараз про це говорите? У мене мало не відібрало мову. Ми півдня з вами веселі картинки дивимось, а ви мовчите, знаючи, хто він такий. Ну, що я зроблю, розгубилась вона. Стара, зовсім голови не маю. Ми витягали шухляди і перетрушували залежі документів, старих і нових, різноманітні квитанції, корінці, нотатки. Отак от другий раз сама щось шукаю і думаю, клала чи тільки збиралась, бідкалась пенсіонерка. А я усе дбайливо складав назад, передивляючись кожен папірець, і молив Бога, щоб це їй не здалось. Ось, ви знаєте, здається, цей. Папірець був зачовганий, але запис простим олівцем виглядав свіжим. Замостяк Василь Макарович, а поруч шестизначне число – 31-58-66. А ви впевнені, що це він? Упевнена, точно, раділа жінка. Он, бачите, номер посвідчення записаний. Сама не знаю, навіщо. Так переживала, щоб мажора надійніше прилаштувати. Це був номер так званого мисливського квитка, за яким людину можна ідентифікувати не гірше, ніж за паспортом. Руки тремтіли від азарту, коли я набрав телефон Сергія. Усе складалось надзвичайно просто. Лишилось тільки дізнатись до списків членів товариства «Мисливость» та «Рибалок». І тоді я знатиму, хто півроку тому отак вишукано чудив у володіннях Василя Венцеля. «Ніно Васильівно», – знову почав я, – «а ви впевнені, що це було мисливське посвідчення?» «Ви гадаєте, я зовсім у маразмі?» – з докором промовила вона. «Та я у цих справах більше, ніж будь-хто. 40 років ми з Валею прожили, і я оте все щодня чула – патрони, пижі, рушниці. І документи, звісно. Нового типу був квиток його у зеленій паліторці. Такий, як Валя 10 років тому отримав, коли старого зразку поголовно міняли. Саме зелений, мисливський, бо є ще рибальський, той синій. Ця жінка мала неабияке поняття у подібних справах. «Ніно Васильівно, а фотографію ви бачили?» – запитав я. «А як же? Валя просив, щоб точно. Мисливцю. Усе звірила. Відповідала фотокартка. Схожий був». Ось як усе оберталось. А я ламав голову над бермудськими загадками. Дійсно, якби все це замислив сам Чумак, то, напевно, проколів було б значно менше. Ну, нехай письменник не міг покинути на болоті улюбленого пса, це ясно. Ну, нехай шкода було дорогої машини, в яку також для достовірності можна було б кинути із розчиненими дверцятами, і швидше за усе нікуди б вона не пропала. Нехай. Але можна ж було покидати більше своїх речей, одну з ручниць зрештою. Не найціннішу, а їх хоча мука було аж 4. Запаскою джипа, човен надутий кинути на березі. Що таке зайвий гумовий човен для людини, яка замислила настільки неординарні речі? Та й мусив би Чумак передбачити, що лівого пса міг викрити зварич. Ні, хоч як крутий, а Чумак не мав припуститись таких дилетантських помилок. Результат з'явився вже увечері цього дня. Хлопці прокрутились на диво швидко. «Замостяк Василь Макарович», – доповідав Сергій, – «1946 року народження. Номер квитка співпадає. Білоцерківське районне товариство УТМР. Той, хто забрав мажора, належав до Біляцерківського товариства мисливців та рибалок». Розділ 42. Зранку наступного, вже о пів на дев'яту, ми з Сергієм заїжджали до Білої церкви. Хоч я й розумів, що розшукати когось у такій порі навряд чи вдасться. Ягер і голова з'явились на території господарства одночасно. Привітавшись, я показав свої документи. Почувши моє запитання, обидва здивовано перезирнулись. «Василь Замостяк? Ну, був такий. А чому ви цікавитесь?» – запитав голова. «А чому ви кажете «був»?» – відповів я запитанням на запитання. «А тому, що вже немає». «Слава Богу», – додав молодий чоловік Єгер, – «добре усім крові попив». «Будь ласка, що означає «немає», – повторив я. «Помер? Як розуміти?» «Так і розуміти. Помер. 2 роки тому. Запитання мої, схоже, не давали голові настрою». «Втопився. А чому ви питаєте? Знову щось починається? Скільки можна вже?» «Що починається?» – не зрозумів я. «А питаю через те, що розслідую одну справу. І так тепер виходить, ну, судячи з ваших слів, що його документами скористались інші люди». «Якщо ви кажете, що він помер 2 роки тому?»
«Напевно, вже більше, ніж два», – поправив Єгер. «Літо починалось, отже, 2,5». «Гаразд», – взявся я до свого. «Немає значення. Бачу, вам не дуже приємна ця тема. Але я прошу, це важливо. Хтось скористався його документами, мисливським посвідченням, і ми мусимо знайти цю людину». «А ви знаєте, шановний, я нічим не можу вам допомогти». Несподівано замахав руками голова. «Це було давно. Я його в охоту не приймав і нічого знати не можу. Взагалі він втопився ще за старого голови, а я... Словом, вибачайте». «І взагалі, ви ж не міліція?» – знову додав молодший. «Можемо взагалі з вами не говорити». І обидва розвернулись, показавши нам спини. «Ні, шановні, хвильку», – не погодився. «У мене ліцензія, між іншим, від держави на право проведення слідчих дій. Нехай зі мною ви дійсно маєте право не говорити, я не примушу, але письмову інформацію до слідчих органів подам, що ви відмовились співпрацювати у важливій справі, яка стосується зникнення іншої людини. І от тоді вже матимете справу з міліцією, якщо вам так хочеться. Нехай вони з'ясовують, які у вас підстави не допомагати слідству». Обидва стали у нерішучості. «Ну, давайте по-доброму, по-людськи», – знову попросив я. «Я ж вам не ворог. Навіть протоколу не веду. Невже поговорити нормально не можете? Зрештою, я також мисливець. Ось, прошу дуже». Вони покрутили у руках мій квиток, і невдовзі ми опинились у кабінеті. Єгер Микола розпалив грубку, а Іван Семенович, так звали голову, почав розказувати. «Він, оцей замостяк, був схибленою людиною. Дебіл повний, як завжди підтвердив Микола. Є такі люди, що з ними спільної мови ніколи не знайдеш. Колись він у ветлабораторії працював, потім в екологічному нагляді. Скандальний був тип, вічно з кимось сварився. Якісь кляузи, скарги. То пише на когось, то судиться з кимось. Усе місто його знало. Ну що ще, попивав чоловік. Купі народу нерви псував. Потім такі поперли його звідти за щось. Ну, а попередній голова наш взяв Єгерем. Зарплатня у Єгеря, самі знаєте, яка велика. Робота, самі знаєте, яка спокійна. Ніхто йти не хоче. А цей підвернувся. Ну і почав уже тут усім нерви псувати. Раз чи два хтось не витримав. Добряче відлупцювали його. В лікарні відбув кілька тижнів. Там марно не лежав. На лікарів купу кляуз насторчив. Отака от людина була. Усі якось живуть, між собою уживаються, хоч і не святі. А цей не міг. А що потім? – запитав я. А потім був п'яний, щовна перекинувся і втопився. Найголовніше, люди бачили, як це сталося. Поки підпливли, ну де шукатимеш? Річка широка, течія, ями, витягли другого дня водолази. А жінка у нього, ви уявіть, така сама, – підхопив Микола. Знаєте, яке їхало, таке здибало. І що тут почалось? Уявляю, – пробурмотів я. Єгеря убили, втопили, чесного, обласна прокуратура, газети, преса. Іван Семенович перевів подих. Такий кіпіш замостячка зійняла, що мало не здалось. На півкраїни. Ви ж розумієте, якби насправді хто вбив, то усе шито-крито і правди не знайдеш. А як таке, то кожен чиновник із шкіри лізе, реагує. Сивокінь, голова колишній, ну, попередник мій, з інфарктом у лікарню зліг, коли усе почалось. І він же ж, Вася, і на сивоконя кляузи строчив, ще які. На того, хто його на роботу взяв, уявляєте? Уявляю, повторив я. Ну от, і що вам ще сказати? То звідки я можу знати, хто його документами скористався? І взагалі, які такі можливості відкриває перед людиною членство у мисливському товаристві, що ви кажете, скористався? Та загалом ніяких, я зібрався з думками. Іване Семеновичу, скористався він лише для того, щоб видати себе за іншого, а вашого замостяка покійного і підтвердити сам факт свого членства в УТМР. А отже, мисливське посвідчення покійного Василя Замостяка мало опинитись у нього. Причому вже після смерті самого Василя. Невідомий наш був якимось чином причетний до Замостяка або його справ. Звідки він інакше взяв би його членський квиток? Давайте подумаємо на цю тему. Я вас прошу. Ну, давайте, знизав плечима голова. За життя мисливський квиток мав бути у Василя, адже виконуючи обов'язки єгеря, той користувався цим документом. Посвідчення він не губив, бо якби загубив, то виробив би нове, а в товаристві про це знали б. Ану. Іван Семенович пошурудів у старих паперах і віднайшов списки дворічної давнини.
Посвідчення з таким номером дійсно належало Замостяку, а членські внески він сплатив буквально за якийсь тиждень до своєї загибелі. Зателефонували негайно, і Сивокінь, колишній голова товариства, підтвердив, що не губив за його головування Замостяк свого мисливського посвідчення. «Отже, не губив», – згодився я. «Ну, нехай». «Виходить, хтось мав забрати документи уже після його смерті. Сюди, до контори, його не забирали?» «Звісно, ні, це ж не паспорт», – завагався голова. «Багато старих є мисливців. Ну, помирають, звісно. Ніхто ще з родичів не здавав квитка сюди. Та навіщо?» «Дійсно, а дружина його, де вона?» «О, голова не приховав радості. Вже півроку, як виїхала назовсім. До батьків своїх, до Нікополя, а квартиру продала. Коли нарешті втряслось усе, виїхала. І слава Богу, підтримав Микола, бо нас би ще досі тягали, куди треба і не треба. Аж навіть отак от тягали, здивувався. А ви як думаєте?» – скинувся хлопець. «Мені також перепало, хоч і не був тоді біля нього. А його жінка напитала, що я продажний єгар, а він чесний, і що я знав, куди він плисти збирається, о котрій годині, і браконьєрам розповів. Ну, таке вигадати. Того й втопили. Вона ж на всіх і вся наїхати зібралась. І це ще невідомо, скільки тяглось. Нервами, здоров'ям її Бог не обділив. А вам от що? Але з поверненням. Голова поліз до шафи і витяг затерту теку. Ось наші надбання. Завдяки ним наше районне товариство УТМР відоме в масштабах країни. Почитайте. Хочете тут, а ні, тільки з поверненням». За півгодини, переговорившись з теперішніми господарями квартири Василя Замостяка і переконавшись, що документів і взагалі жодних речей при в'їзді у квартиру від попередніх мешканців не залишилось, ми з Сергієм сіли перекусити у кафешці, гортаючи надані білоцерківським мисливським головою матеріали. Усе виглядало саме так, як і розповідав Іван Семенович. «Чого ж потрібно нашій пресі? Гучних заяв? Аби видання купували? У Білоцерківському районі по звірячому вбито єгеря, що самотужки вів боротьбу з браконьєрством. Органи приховують винних високопосадовців. Я добре розумію механізм і суть подібних кампаній, які на різних рівнях постійно розгортались проти когось то там, без належних на те підстав. У нас модно та вигідно боротися з вітряками, і навряд чи могли знайти серед тих газетних матеріалів бодай щось корисне. Проте кмітливому Сергієві вдалося побачити те, що сховалось від мене. Остання стаття в газеті «Часопис», датована січнем цього року, за спрямованістю дещо відрізнялась від решти. У ній проскалькувало багато тверезих думок на рахунок того, що не може бути поганим усе суспільство порівняно з однією людиною. Порушувалось багато питань, над якими варто замислитись. І ще одне. Газета посилалась на якусь передачу, сказано було в ефірі. Отже, це мала бути радіо або телепередача. І у ній так випливало з матеріалу. Уперше промайнуло інше трактування подій навколо загибелі Василя Замостяка. «Так», – сказав я, допиваючи чай. «Ось ти, хлопче, надибав собі роботу. Програми телепередач по країні – за останні 2 місяці перед виходом цього номера часопису. Тут вже сказано, щойно ми вперше почули в ефірі іншу думку. Отже, буквально перед виходом номера. Врахую, що матеріали ліпляться тиждень-другий. Гадаю, ти зрозумів?» «Зрозумів», – хитаючи головою, повторив Сергій. «Нехай Ромко з Павлом долучаються. Шмат роботи великий». «Ромко з Павлом інший шмат отримають», – відповів я, виймаючи телефон. «Ромчику, слухай сюди. Радіопередачі наших станцій за період з листопада по січень. Мене цікавить, у якій передачі і на якому каналі йшлось про вбивство, точніше, загибель єгеря Василя Замостяка з Білої Церкви. До речі, це може бути не одна передача, а кілька. Тож не зупиняйтесь». «Єсть, шефе», – відповіли звідти. Робота хлопців цікавила, а заробітки влаштовували. «Отак, чув, єсть, шефе, ось як треба». «А я перший заступник, маю інший статус», – не розгубив Сергій, «тому навіть дозволю собі поцікавитись, чим займатися ви. Міг би й не питати. Я витяг гроші, збираючись розрахуватись. Мене знову чекає подорож». «До Нікополя, розуміючи», – скривив Сергій. «До нього», – згодився я. «І приємна компанія вдовиці, про яку нам тут розповіли, стільки цікавого». Розділ 43. Розмова вийшла важкою. Сама Ганна Замостяк справляла украй неприємне враження, похмура, зла на всіх і вся, непримітивної статури жінка. Годину мені довелось вислуховувати потік суцільної жовчі, який вона щиро виливала на усіх, і погрози.
Про те, що воно буде писати і добиватись. Таку не переконає ніхто, а моя несподівана поява тільки додала дровець у вогонь. Я був далекий від того, щоб ідеалізувати наше суспільство, у якому бруд і кривда трапляються на кожному кроці, у якому крутиться немало всілякої гидоти. Але ж не всі. Не всі, дякувати Богу. Вона ж відважила усім. І мені не перепало тільки через те, що вона бачила мене уперше, і я сидів перед нею. Такі, як вона, скаржиться поза очі. І якщо завтра-позавтра до неї заявиться хтось інший, свою порцію жовчі, вочевидь, отримаю і я. Завірившись, що намагатимусь сприяти відновленню справедливості, я так і зміг якось перевести розмову у потрібне русло. І ось що з'ясувалось. Торік у листопаді до неї завітала знімальна група з телебачення. Її привів не хто-небудь, а депутат, якому вона писала листа зі своїми сльозними зверненнями. Він особисто говорив з нею перед камерою, дав грошей, обіцяв усе з'ясувати. Передача вийшла, і сама жінка бачила її по телевізору. «Ганна Леонідівна, – попросив я, – а згадайте прізвище депутата, будь ласка». «Та якби я могла, – бідкалась вона, – та я стільки писала і ще буду писати, та у голові все перемішається, поки оту правденьку шукаєш. А по якому каналу, яка телекомпанія знімала вас?» – продовжував допитуватися. «Та якби ж я пам'ятала, Ганна Леонідівна, а у вас залишилося мисливське посвідчення вашого чоловіка?» Запитавши це, я затамував подих. «Ой, чоловіче дорогий, а я знаю, як воно виглядає. Є документи, багато всяких». Під її прискіпливим поглядом я обережно переглянув усе, що пропонувалось. Мисливського квитка, звісно, не було. Ну, ще пак. «А цікавився хтось якимись його документами?» «А як же ж, оті з телебачення також цікавились. І їм показувала, як ото вам. А міг хтось із них забрати?» – допитувався я. «Може, ви кудись відходили, а їх залишили з паперами? Ви ж не перевіряли потім, чи усе на місце?» «Та чого ж ходила хустку темну вдягти, бо вони так сказали, щоб знімати?» «Ой, лишенько, а що, чогось бракує?» «Та вони ж, я їм давала. З собою забрали його фотографії, ще грамоти, подяки, ще коли в управі працював, і ще щось брали, але потім повернули. Привозив чоловік звідти, усі папірчики в пакеті, а що, немає чогось?» «Та ні, усе на місці», – запевнив я. Телефон у кишені засигналив дзвінком від Сергія. «Ну що, Петровичу?» – замість привітання видав він з розгону. «Ви гені розшуку. Знімаю Кашкета. Знаєте, хто робив передачу?» «НТІ. Розумієте?» «Розумію», – відповів я, відходячи у бік. Від такого повороту подій перехоплювало подих. Це означало – Камінський або Світлана. Або він, або вона, оскільки на той час між ними вже пробігла чорна кішка. Ось куди заводили наші пошуки. Ось хто був причетний до мисливського посвідчення за мостяка. Ось від кого отримав його невідомий, аби вклеїти власне фото, показати Ніні Васильівні і забрати мажора, а потім інсценувати зникнення чумака на Бермудах – Камінський або Світлана. Послухай секунду. Мені довелось перервати потік Сергієвих передчасних версій. «Бери, де хочеш, портрет Гладкого, депутата того, що я тобі казав, від Надії країни. І бігом. Сюди мені його. По скайпу, по електронці, по чому хочеш. Але за 10 хвилин його тупа маразма має бути на моєму комп'ютері. Давай». Чекати довелось довгенько. Та я не сидів марно. Телефон Романа чогось був поза зоною, і я набрав Павла. «Павле, кидай ваше радіо, воно більше не потрібне». «Як так? Ми вже стільки...» «Слухай мене», – перебив я, тамуючи нетерплячку. «Прожогом в інтернет. До отих усіх трекерів, у яких ви наче риба у воді. Шукаєте передачу «Герої нашого часу» за 10 січня цього року. Канал НТІ. Може, якимось чином знайдете, щоб скачати. Може, із сайту телеканалу якось її потягнете. Не мені вас учити». «Дуже нам треба подивитись. Від початку до кінця. Причому разом із титрами. Хто режисер, оператор і так далі. Зрозуміли мене?» «Зрозумів», – завірив Павло. «Буде зроблено». «Тільки Павлушу, – застеріг я, – на сам телеканал ні ногою. Не дай Бог, щоб усі пошуки ваші залишались таємницею, щоб жодної зарази не виникло підозри, що ми передачею цікавимось». А за годину намалювався Сергій. І тоді я із замиранням серця підніс ноутбук до очей Ганни Замостячки.
«О, це ж він, депутат Гладкий, і з ним нас знімали. Це ж він допомогти обіцяв». Згадалось, як не хотів я їхати на ту зустріч. «Ой, як не хотів! Добре, що вони таки витягли мене, і тепер Гладкий для мене поєднувався з Камінським. Он як, чудовий тандем! Ось хто з когорти моїх дорогих замовничків плів хитромудре павутиння, заганяючи слідство у глушину Бермуд і водночас пропонуючи мені сфабрикувати хибну розв'язку. Можливо, він також був причетний до самого зникнення Андріана Чумака». Час наближався до обіду, і відчувши голод, я сховався в кабінці якогось ресторанчика і відкрив ноутбук. На сайтах НТІ до цього бувати вже доводилось. Звісно, я й не думав шукати передачу «Самотужки». Хотілося переконатись в іншому. І я знаходив потрібні факти. Передачі Світлани Чекурди припинили виходити торік у листопаді. У грудні передачу «Герої нашого часу», яка освітлювала і розшук Андріана Чумака, вже вела інша людина. Отже, протистояння Світлани та Камінського вже досягло апогею, а за 3 тижні до виходу в ефір матеріалу про Замостяка вже вийшла перша передача Світлани як тележурналістки каналу «Мрія ТБ». Матеріал про Замостяка робився без її участі. Все. Отже, все-таки Камінський. Його команда. Хтось із неї, якщо мислити логічно, міг би тицнути Ніні Васильівні під ніс липове мисливське посвідчення. Мені терміново був потрібен якийсь схід до НТІ. Але як я мав це зробити? Перша думка – через ту саму Світлану. Так, це було б надзвичайно зручно і легко. Тут вона орієнтувалась, наче риба у воді, і знала всіх і все. Усю їхню кухню, у тому числі позалаштункові речі. До того ж, теплі почуття її до колишніх колег явно не мали б вистигнути. І на співпрацю її міг розраховувати. От тільки щось і далі не штовхало мене на таку співпрацю, з якою ця пані сама вже дещо набивалась. Чому? Чи не тому, що це була жінка, готова при першій ліпшій можливості брати ініціативу у власні руки? Якби так, то півбіди. Звісно, я міг поставити їй жорсткі умови і брати інформацію, не пояснюючи, для чого все це мені. Але тоді зменшиться ефективність роботи. Та аналізуючи мої запитання, вона багато про що здогадується сама, зрозуміє, до чого я хилю. А цього мені у як не хотілося. Рано чи пізно міг настати момент, коли її інтереси підуть у розріз з моїми, і тоді навряд чи така жінка спиниться перед тим, щоб використати усе, що знає. Пообідавши, я повернувся до Гани Замостяк, хоч дуже не хотілося. Втім, було ще кілька дрібних запитань, які спливли на думку пізніше. І вже піднімаючись сходами на 2-й поверх, я зрозумів недолугість своєї роботи, недосконалість методів. Двері до квартири були старі, дерев'яні, і ще, не дійшовши до них, я почув, як усередині хтось голосно говорить. Це була сама Замостячка. Телефонна розмова відбувалась на високих нотах. Моя рука так і не торкнулася дзвінка. «А я не знаю, скільки і чого там було. Давайте з'ясовувати. Ви думаєте, одна жінка без чоловіка лишилась? То можна з нею по-всякому документи красти?» Голос її перервався, бо хтось почав говорити на тому кінці. А тоді жінка відповіла: «Ну, я ж вам кажу, компетентний чоловік дивився, казав, що не всі документи на місці. Я ж вам говорю, детектив, приватний, в агенції працює. А я що, записувала його прізвище? Ну, звісно, посвідчення мав. Але я не пам'ятаю прізвища. До чого тут його прізвище? Я й сама бачу, що документи не всі. Було більше». Тихенько відійшовши від дверей, я рушив донизу. Ось вона, та сторона справи, про яку я не подумав одразу. Я вишуковував чужі сліди, не замислюючись над тим, що залишаю власні, іноді достатньо чіткі. І якщо контора Камінського дійсно причетна до цих справ, то після сьогоднішнього конфлікту з Замостячкою цілком можливо, хтось із зацікавлених людей завітає до неї, щоб показати фото приватного детектива, моє фото. І тоді Камінський розумітиме, що я знаю про зникле мисливське посвідчення Замостяка. Отже, вийшов на Ніну Васильівну, а таким чином і розкрив трюк з мажором. Чорт забирай. Більше я не мав що сказати. Не спрацювали у даному випадку мисливські стереотипи. Дичину потрібно вистежувати так, щоб вона при цьому не могла вистежити тебе. Що ж, тепер караїти себе можна донестями. А поїзд пішов. Більше у Нікополі робити нічого, і я рушив назад. Чим швидше?
Тільки на півдорозі мене зупинив дзвінок Павла. «Ловіть Петровичу», – не приховуючи задоволення, сказав він. «Є передача у вашій електронній скринці». Починало суденіти, і я зупинив машину на стоянці автокемпінгу. Номер був поганенький, проте тут мені ніхто не завадить. А нетерпець діставав по повній, заважаючи їхати. Замовивши вечерю, я вставив інтернетну картку і заглибився у комп'ютер. Передача була геть зовсім нульовою. Примітив, зліплений аби як і розрахований на дешеві емоції найменш вибагливої частини аудиторії. Проблеми нещасної Ганни Замостячки роздувались, перекручувались неймовірним чином і пережовувались зі смаком. Я дивився, намагаючись не пропустити нічого, а новий ведучий програм пробував грати у детектива. Зараз я продемонструю вам доказ, який ілюструє те, як велася справа про вбивство єгеря Василя Замостяка, самотнього борця за правду. Так розповів наступник Світлани Степан Бобрик, надаючи таємничої урочистості власному виразу обличчя. Серйозний зуб потрібно мати на Світлану, щоб замінити її таким нестарою. Як ви гадаєте, як мають виглядати зроблені з паперу документи людини, котра більше доби пролежала на дні ріки? Уявили? А тепер я вам покажу, як виглядають його робочі посвідчення, що були начебто знайдені при ньому і які за годину до загибелі він показував рибалка, що говорить про те, що посвідчення були при ньому, а не, скажімо, лежали вдома. Після цього на екрані крупним планом з'явилося єгерське посвідчення і мисливський квиток Замостяка. Далі я вже не слухав, що плів цей розумник. Воно не мало значення для мене не лише тому, що я не займався розслідуванням цієї справи. Висновки нового ведучого взагалі не витримували критики. Практично усі мисливці та рибалки, які постійно бувають на воді, носять документи у мішечках, конвертах з матеріалу, який не промокає, адже можливість несподівано викупитись є завжди, а заміна документів – це клопіт і зайві гроші. Так чинять прості, звичайні мисливці. А що вже казати про дрібного чиновника за фахом і великого клягузника за покликом душі Василя Замостяка? У такого кожен папірець завжди на місці. А цей конверт, він мав би ще й герметизувати смужкою скотчу або ще якось. Тому і плів цілковиту нісенітницю новоявлений ведучий рубрики «Пан Бобрик». Та головне сталося. Я зупинив на екрані кадр і роздивлявся посвідчення Замостяка, яке на момент зйомки, вочевидь, було у студії. Упізнавав я ще деякі документи загиблого, які потім бачив у квартирі Ганни Замостячки. Вони повернулись туди. Мисливський квиток – ні. І тепер я мав повне право вважати, що команда Камінського або хтось із неї використали його у власних цілях. Я мучив комп'ютер, не давав спати хлопцям ще зо 3 години, і влігся лише тоді, коли відчув, що ризикую прокинутись невиспаним. Але ще один потрібний факт мені вдалося встановити остаточно. На час створення передачі про Замостяка, в той день, коли знімальна група переступила поріг його білоцерківської квартири, Світлана вже не працювала на НТІ, була звільнена. Справи прийняв іще згаданий Бобрик. Отже, питати про бермудські фокуси я мав тільки з Камінського. Зранку довелось виділити годину, аби виспатись і не долати довгу дорогу з квадратними очима. А щойно я виїхав, пролунав дзвінок від Сергія. «Петровичу, будьте обережні», – без вступу промовив він. «Що означає обережні?» – не зрозумів я. «Що сталося?» «Схоже, мене пасуть», – стурбовано пояснив Сергій. «Гадаю, це була спроба нападу». «Чого ти схоже та гадаю?» – не витримав я. «Якщо спроба нападу, то це має бути очевидно». «Вийшов зранку вашого друга вигуляти», – терпляче пояснював Сергій. «Вулиці порожні. А тут двоє хлопців і не будь-куди, а у моєму напрямку, прямісінько до мене. Так, ніби скверу мало. У мене, як ви кажете, інтуїція спрацювала». Я слухав його розповідь і вагався, як її сприйняти. Відчувши небезпеку, Сергій витяг пістолет. А коли вони зупинились і цілком резонно запитали, «Мужик, ти що, дурний?» – вистрілив у повітря. Покрутивши пальцями біля скронь, обидва позадкували, але Сергій присягався, що начебто в рукаві одного бачив контури чогось на кшталт бити. «Тепер сам не знаю, що й думати», – закінчив мій помічник. Дійсно, ситуація з одного боку виглядала власноруч створеною, здалося, бачте, а з іншого – Сергій не був новачком, і я не раз у цьому переконувався.
У недалекому минулому працівник спецпідрозділу з досвідом, нехай не дуже великим, але практичної роботи. Та й потім, що робити зранку на безлюдних вулицях двом хлопцям? І чого наближатись до людини, яка вигулює пса? Сергій також пригадав, наче помітив перед цим машину, яка стояла в провулку. «Сиди вдома, зустрінемось», – занепокоєно промовив я. «Хлопців попередь і будь сам обережний, не мені тебе вчити». Ось вони, прорахунки. Тепер вилазитимуть боком. А на екрані телефона вже світився номер Олени. «Що це? Паніка? Що це я роблю?» Та випадок зовсім нещодавній, коли я так і не встиг сказати, щоб була обережною, одразу спав на думку, розштовхавши все інше. Це насамперед, усе решта потім. Взагалі усе, і навіть пошуки самого чумака. Я тримав у руці телефон і слухав гудки, усвідомлюючи, що подолав те, за що журила мене ця жінка, нездатність повірити повністю. Що ж, ти домоглась свого, я вірю тобі. У такому стані людина перед тим, кому вірить, абсолютно беззахисна, якщо раптом. Ні, яка мова може бути про раптом, якщо вважаєш, що повірив повністю? А моя раптом все-таки сидить десь там, заховавшись на задньому плані. Отже, виходить, все-таки не повністю. Та за будь-яких умов я примудрився поставити особисто понад роботою. І це колись обов'язково має вилізти боком. Таке відчуття не полишало мене. «У тебе все гаразд?» «Так», – відповіла вона. «А чому питаєш? Ти ж телефонував годину тому, і все було гаразд. Що сталося?» «Нічого, просто всякі думки. Пообіцяй мені, що будеш обережною. Я вимагаю цього». «Не відчиняй незнайомим і взагалі думай, що робиш». «Ти забув, у нас під'їзд зачиняється, камера і охоронець на дверях». «Не забув», – терпляче повторив я, – «але будь обережною, мені неспокійно». «А ти сам?» – перервала вона. «Якщо ти за годину після останнього дзвінка телефонуєш з такого приводу, все-таки щось сталося, і у мене більше приводів хвилюватись за тебе». «Нічого», – зітхнув я, – «хлопцям здалося, що їх пасуть, усе». «Це тривожить мене», – подумавши, промовила вона. «Толю, заїдь до мене, як тільки зможеш. Будь ласка». Не хотілося б у цій справі привертати зайву увагу до тебе. А раптом дійсно пасуть. «Тоді заїдь до салону. Я ж твоя клієнтка. Що такого?» «Ні, почекай. Дай я спочатку переконаюсь. А що сталося?» «Нам потрібно поговорити». «У справі? У мене все похололо. Ти маєш що сказати? Ти щось приховувала?» «Ні», – поквапила заперечити Олена. «Тобі вічно буде це маритись. Толю, скільки можна? У справі, але не те, що ти знову подумав. Просто деякі мої ідеї. Тоді давай по телефону». «По телефону навряд чи вийде», – зітхнула вона. «Ми мусимо зустрітися. Знайди можливість». «Обов'язково. Щось придумаю, але не зараз». «А якщо?»